Вінниця активно готується до наступного осінньо-зимового періоду. 31 липня міський голова Сергій Моргунов провів чергове засідання оперативного штабу з підготовки до наступного опалювального періоду. Очільник міста зазначив, що цей зимовий період може бути складнішим за минулий. Зокрема, на засіданні мова йшла про хід виконання запланованих ремонтних робіт усіх підприємств критичної інфраструктури, а також обговорювали безпекові питання, які необхідно враховувати, готуючи господарства до роботи взимку. Однією з основних тем обговорення було питання безпеки, оскільки існує ймовірність, що ворог відновить терористичні обстріли критичної інфраструктури України. Тому очільник громади доручив керівникам підприємств критичної інфраструктури у межах своїх можливостей посилити заходи безпеки та провести відповідне навчання з працівниками. Зокрема, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця Міськтеплоенерго» зазначив, що наразі працівники підприємства вже виконали понад 80% від усього обсягу робіт із технічного обслуговування котелень, котлів, центральних теплових пунктів, індивідуальних теплових пунктів та реконструкції тепломереж. Вінниця Міськтеплоенерго продовжує формувати запас твердого палива та паливно-мастильних матеріалів. Окрім того, на випадок блекауту підприємство підготувало генератори.